Сьогодні останній день, коли українці ще можуть подати декларацію про доходи. Подати її мають громадяни, які отримали спадок, заробляють на оренді чи отримали прибуток за кордону. Зробити це можна особисто або надіслати поштою на адресу податкового органу. Крім цього, починаючи з 2013-го, оформити декларацію пропонують і через електронну пошту на порталі податкової.